Пане Володимире, скажіть, будь ласка, нам трішки про Бахмутський, в першу чергу, напрямок, тому що за останні тижні, якщо стежити за картою бойових дій, серйозних просувань у ворога немає. В чому причина? В них зменшився потенціал через зменшення кількості живої сили техніки, чи наші оборонці вдало зайняли позиції? Ну, хотів би характеризувати в двох словах. Вони зараз вже не здатні витягувати черговий, скажімо так, тактичний козир, або, якщо там більш простою мовою казати, в них немає чим посилювати той темп, ту динаміку, той натиск, ну, те пекло, яке вони, власне, там створюють на Бахмутському напрямку. І от, власне, ну, наші побратими, які підмінили наш батальйон, це з 4-ї бригади Національної гвардії, інші батальйони, зараз дуже успішно тримають оборону, знищують ворога і наносять ворогу дуже таких суттєвих ударів по скупченням живої сили, по місцям, звідки вони базуються, звідки у них там є певні пункти управління, певні місця накопичення, звідки вони йдуть оцими ледве не колонами на штурм наших позицій. Але насправді от за останній тиждень ситуація, попри ту динаміку, попри ту активність, попри те, що кілька раз на добу тривають штурми тих чи інших позицій, укріплення копів, ну, точок, напрямків, попри те, що ворог пробує просуватися, ситуація доволі оптимістично виглядає, в тому плані, що обидві там, знаєте, такі напрямки, це траса Часів-Яр-Бахмут і траса Костянтинівка-Бахмут під надійним захистом, ворог терпить певні невдачі і несе величезні-величезні втрати. Казати про перехоплення ініціативи ще зарано, але, в принципі, у ворога її не було, хіба одна тільки ініціатива, яка є у ворога, це ініціатива по утилізації своїх дешевих солдатів. Отут, власне, цю ініціативу ніхто у них не переборить, і певна нова тактика ворога в тому, що вони намагаються оці штурмові групи робити конвеєрами, тобто неперервно. Тобто хтось загинув, цього пораненого ніхто не забирає, навпаки, є задача нових і нових, тобто щоб цей, знаєте, штурм був неперервний, але навіть коли вони пробують такими, у них не вистачає запасів живої сили, не вистачає запасів міцності, і наша артилерія, наші герої щодня в окопах, тобто наші побратими зі Збройних сил України, герої, вони, ну, щодня по декілька разів на день відбуваються атаки, і, зокрема, Іванівське, і, зокрема, сам Бахмут, і тримають оборону по річці Бахмутки. Тобто от всі ці напрямки, ну, треба відмічати, треба казати. І це тут пишеться новітня історія України про те, про те, про славну українську армію і про ганьбу нашого ворога. Пане Володимире, чи на цьому напрямку спостерігається зменшення кількості обстрілів від противника? І чи, я не буду конкретно казати, які, але чи працюють логістичні шляхи для постачання безперебойного нашим героям в Бахмуті самому безпосередньо? Скажімо так, оточення немає, комунікація з містом є безперервно, тобто, ну, більше я не хочу нічого казати. Це... попри те, що дуже загрозлива, дуже складна і дуже пекельна ситуація, комунікація є, і про оточення взагалі, тобто, ну, не варто наразі говорити, тому що його немає. Да, є ризик, да, війна – це постійний ризик, але наша задача – боротися з цим ризиком і боротися з супротивником. Це перше. Друге, по кількості обстрілів, починаючи з червня-липня місяця, серпня місяця, пан Хаймерс дуже вдало попрацював, я вже не втомлююсь, скажімо так, про це казати, і певні логістичні шляхи у ворога під загрозою, логістичні центри, і спостерігається, от, власне, з вересня, серпня місяця, зменшення можливостей ворога застосовувати тактику вогняного валу, так, вірно так казати, тому що він продовжує застосовувати, вся доктрина ворога використання його вогняних засобів заключається в тому, що вони накривають все квадратами і
про ніяку прицільну стрільбу не може йти мова, але за рахунок кількості боєприпасів вони намагаються уражати ту чи іншу ціль. Просто ціль стає набагато менша. Раніше, коли вони могли цілі міста, такі як Сєвєродонецьк або Орбіжне, одночасно з іншими містами, іншими фронтами наступати і повністю готити, сковувати дії і брати там під контроль цілі дороги, то зараз у них оцей фронт дуже сильно поменшав. І казати там сьогодні там менше обстрілів ніщора не можна, тому що ну тут власне те, що я пам'ятаю, те, що наші побратими розказують, які зараз там, дуже складно рахувати, коли день закінчився, коли наступний почався, тому що це, знаєте, така безперервна оборона міста, яка триває вже там 9-10 місяців, і ну складно полічити, коли там один день закінчився, коли там рахувати якусь статистику. Тому обстріли, на жаль, тривають, і але це бій, ворог несе набагато більше втрати. А ну так, від 1 до 5 або навіть 1 до 7, як повідомляє секретар РНБО Олексій Данилов, становить втрати противника, але ми пам'ятаємо ціну нашої оборони, звісно, кожної хвилини, і ми дякуємо, що ви, наші бійці, тримають місто. Та й панові Хаймарсу ми теж дякуємо, цінуємо його і пам'ятаємо. Пане Володимире, ще хотілося б трохи вас запитати про те, що ми маємо розуміти про ситуацію на інших напрямках. Щодня Генштаб звітує теж про невпинні обстріли, атаки, які до сотні сягають на 5 ключових напрямках. Зараз їх виділяють. Це Куп'янський, Лиманський, Авдіївський, Шахтарський і згадуваний нами Бахмутський. І сьогодні британська розвідка порівняла ситуацію навколо Авдіївки із ситуацією навколо Бахмуту, як щодо тактичних дій ворога, так і щодо інтенсивності і невпинності обстрілів. Чи дійсно можна це порівнювати? Чи не змінюється тактика ворога? Розкажіть, будь ласка, що ми маємо розуміти тут? Ну, перше, дійсно, весь східний напрямок, він під загрозою, ворог намагається знайти ті чи інші місця, знайти слабкі місця, яких немає, і пробує, то ми знаємо, під Вугледаром самознищили 155-ту бригаду морської піхоти окупантів, то і ще якісь, ну, тобто, вони пробують по тим чи іншим напрямкам наступати, і, ну, є певна, скажімо так, загроза. Але тактика ворога абсолютно різна і абсолютно діють різними методами. Все залежить від того підрозділу, який вони кидають в той чи інший, в ту чи іншу точку на фактично на знищення. Пане Володимире, от власне ви згадали про Вугледар 155-ту легендарну вже так бригаду. Яка логіка таких дій, що вони кидають просто на забій? Свою живу силу. Так, тому що вони змушені підтримувати якийсь темп, який вони взяли, але не вдається, вони намагаються компенсувати тими ресурсами, якими вони володіють, і це їм не приносить успіху. Я змушений перепрошувати. Так, тому що... так ми зрозуміли, да. І ми дуже дякуємо вам, пане Володимире. Сяйте нам так само, інформуйте, як ваш позивний. Дякуємо вам дуже, що були з нами. Бережіть себе.